Федеральної траси з одної сторони непогано, з іншої сторони трошки погано, бачиш, погано розвертається. Take the next right onto Bolero Drive. Extreme. In 800 feet, yeah. Your destination will be on the left. Це настоящий американський горд. Типу ми скучаємо. Наче вона в горах жити. Ну, о, як цікаво. Ова. І можна відпочити, якщо втомився, підніматися на горку. Поїхали. Your destination is on the left. Там виїзд. Take the next left onto Skyway Drive. In 1,000 feet, turn right onto Lyric Lane. Yes, місця хороші, дійсно таке. Це що, а ми ще дальше приїдемо? Тримай, ух, який виїде. Слухай. А, ну камера записується. Бо я зможу записати. Їдемо далі в гори? Я поняв, чому тут дешевше. З гори як би трошки. Ну, ну, і прикольніше. Take the next right onto Lyric Lane. Далі, так я розумію, що так справа. І ось опенхаус, так як думаю. Ну, це просто дорогі. Ключі. Ні, я це... А. In a quarter mile, turn right onto Branham Lane East. Ось таки треба буде з камери зробити запис. Next right onto Branham Lane East. Continue on Branham Lane East for 3/4 of a mile. Yeah,